був нанесений удар по місту Курахова застосуванням реактивної системи залпового вогню, а саме «Ураган» та «Смерч», де було пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури, а саме була пошкоджена лікарня, приміщення «Укртелекому», «Укрпошти», також був пошкоджений відділ поліції. Зазнали пошкодження цивільний автотранспорт і службовий автотранспорт. Всі обстріли були зафіксовані слідчо-оперативною групою. Відомості внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань. Стаття 438. Що? Що? А дом аж дрожав, дом, як це, да. У нас школу розбили, гарцевєти повредили крышу, а це ще Донбас. Близько першої години ночі почався артилерійський обстріл міста Курахова. Прийшлось влучання в торгівельний центр міста Курахова, вщент розбитий. Після того почались масований обстріл міста з реактивних систем залпового вогню, які були начинені поражаючими протипіхотними елементами. Це торгівельний центр, були магазини з продажу дитячих речей, іграшок. «Карлсон» називався цей відділ. Магазини з продажу бытової хімії, техніки комп'ютерної та побутових речей. А багато сюди людей ходило? Багато, це торгівельний центр, єдиний такий у місті, великий. Зараз ми перебуваємо в центральній частині міста і бачимо, що дуже багато скупчення для цивільного населення. Серед них є люди похилого віку, також є діти. Нема пунктів безпечного, де воно не зазнає обстрілу. Тому я закликаю до здорового глузду місцеве населення, яке залишається, щодо заходів евакуації та збереження життя свого, та щоб вони задумались щодо майбутнього своїх дітей.